щоб змінити Україну, нам потрібно... Стоп! Ні, не так! Спочатку! Усім привіт! Загальноосвітня школа номер 26 приймає виклик та бере участь у челенджі «Що змінить Україну?». І це наша відповідь. Як змінити Україну? Це питання легке, лише заглянь у середину. Друже, не у всім повинні брати участь депутати. Поглянь на себе в зеркало, тут не потрібно гадати. Почни свої лінії, досить марно час втрачати. Це що таке? Ти маєш сам усе міняти. Дружній народ – це щаслива батьківщина. Тож слідкуй за словами, не будь грубим і своїм сином. Поважайте, що дав вам ваш брат. Бережи і тримай, все ти знав, це твоє. Не забувай те, що історія теж твоя, ти її не писав. Але участь у її створенні кожен теж брав. Що це? Подумай про сім'ю, може, це рідко бачаєш, але твої рідні тебе реально кохають. Адже в українцях незбагненна сила. Коли в Україні було важко, чуєш, де тебе носило. Так, інших поважай, це не забувай, чи не так. Повага є, і це одна із ознак. Передай це товаришам, буде так. Дружно крикнемо всі, що разом ми сім'я. Як вийшов, він ніби нікого не помічає. Це чиста правда, таке інколи буває. Коли збагнемо, що ми усі сила разом, і тоді Україна засвітиться новим сяйвом. А тепер передаємо челендж, що змінить Україну, школі номер 27. Нехай щастить!